Дві нові собачі будки передали прилучани, представники благодійного фонду «Велика надія» Прилуцькому товариству захисту тварин цього тижня. Додаткові квадратні метри одразу привернули увагу чотирилапих. Нові власники обнюхували і навіть пробували на смак дерев'яні помешкання. А зоозахисники раділи, що тепер у собак є додатковий прихисток, щоб переночувати чи перечекати негоду. Серед першопрохідців – панда, їй 3,5 місяці. Як і багатьох інших тварин, її підкинули на центральний ринок. Тепер вона чекає на господаря. Вона дуже добра, дуже цікава собака, своєнравна. Я думаю, що якраз зараз такий вік, що вона буде добре піддаватися дресурі. Я сподіваюся, що господар дуже скоро знайдеться і вона попаде в хороші, добрі руки. У благодійному фонді запевняють, допомагатимуть прилуцьким захисникам тварин і надалі. І закликають долучатися до доброї справи прилучан. Будь-то гвозді, матеріали для будок, корм, може бути це медикаменти. Згодиться все, абсолютно все, я вас уверяю. Якщо хтось може допомогти как-то морально прийти погуляти з животними, це теж буде дуже-дуже здорово. Перейнялися проблемою безпритульних тварин і представники молодіжної ради. Зоозахисники окреслили молоді реальну ситуацію, яка склалась у місті. Зокрема, про масові отруєння чотирилапих. Не знаю, травлять це комунальні служби, як було раніше, чи травить це хтось особисто, але ця проблема існує. І в останні 2 тижні було отруєно не один десяток тварин. Тварини деяких вдалося спасти, деяких тварин уже немає. Ні для кого не секрет, що в Прилуках немає спеціалізованих місць для утримання бездомних тварин. Також відсутні приміщення реабілітації після стерилізації. Все тримається на ентузіазмі місцевих захисників тварин та фінансовій допомозі небайдужих людей. Ми орендуємо кімнату за власні кошти, у якій відлежуємо тварин після стерилізації, в якій ми утримуємо тварин, які були отруєні, які були збиті машинами. Але кімната у 15 квадратів не дає можливості нам саме того, щоб ми могли зробити. Захисники тварин сподіваються, що нова влада міста зверне на них увагу і врегулює ситуацію. Зробити усе для цього можливе в найкоротші терміни пообіцяли представники Комітету охорони здоров'я та екології молодіжної ради. Ми піднімемо це питання і зробимо його актуальним, щоб не тільки ми зрозуміли суть цієї проблеми, а щоб і міська влада зрозуміла і підтримала нас.